Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Угода про фінансування допомоги Україні у Сенаті США знаходиться під загрозою, повідомляє заґадеан. За даними видання, двосторонні переговори у Сенаті США щодо угоди про безпеку кордонів, від якої залежить надання подальшої допомоги Україні, опинилися під питанням. Ми перебуваємо в критичному моменті, і ми повинні докласти всіх зусиль, щоб зробити це ухвалити рішення. І якщо ми не зможемо цього зробити, тоді ми перейдемо до плану б, принаймні наразі все ще робляться спроби досягти рішення, яке б задовольнило багатьох республіканців, розповів журналістам сенатор республіканець Джон Тун.